треба завершити вже питання щодо заборони діяльності Російської православної церкви в Україні, завершити це другим читанням і проголосувати. Також я переконана, що країні потрібен міністр культури, чомусь його досі немає, а це важлива складова, власне, в тому числі підняття рівня української культури і масової української культури. І третє, це, звичайно, що законопроекти, в першу чергу, які дозволять нам забезпечити всі соціальні стандарти для наших військових.